Після здобуття України незалежності патріарх Філарет боровся за надання української церковної самостійності. І для цього знадобилось 28 років. І ось сьогодні він святкує своє 90-ліття вже в українському автокефальному православному Володимирському соборі. У Володимирському соборі з самого ранку чутно святковий дзвін. Тут патріарх Філарет сьогодні править святкову літургію на честь свого ювілею. Привітати ювіляра завітала і Юлія Тимошенко з великим букетом квітів. На літургію в честь дня народження Філарета прийшло чимало людей. Віряни розповідають, що прийшли сюди, бо люблять і поважають патріарха. Треба привітати Філарета, хоч своїм тут присутствуємо в церкві. Я рада, що на кінець наша Україна буде одна православна автокефальна церква. Прийшла привітати його, тому що я всю життя, з якої существує, я тільки нахожусь в цьому соборі. І Філарета я дуже близько стаю. Тому я прийшла його поздравити. Сам Філарет подякував вірянам та запевнив, що має достатньо сил, аби далі працювати. Шановна Юлія Володимирівна, дорогі браті і сестри, я дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні помолитися разом зі мною, з преосвященними архіпастирами, за моє здоров'я, подякувати, що Господь дав мені такі довгі літа, але крім довгих років дав силу. Силу, яка дає можливість працювати. Нагадаємо, за декілька днів до ювілею президент присвоїв патріарху Філарету звання Героя України.